А от на Росії неспокійно. Неспокійним, зокрема, був ранок у Ростовській області країни-агресорки. Там БПЛА атакували нафтобазу у селі Пролетарське. І от внаслідок виникла масштабна пожежа. У мережі публікують кадри, на яких видно густий стовп чорного диму і язики полум'я. Губернатор області повідомив, що сили ППО відбили атаку, але пожежа виникла внаслідок падіння уламків на території промскладів, де сталося загоряння дизпалива. А от пізніше нафтобаза була атакована БПЛА повторно. І от через це ліквідацію пожежі припинили.